Цього року Україна відзначила 36-ту річницю закриття саркофагу над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції. На Сумщині кількість тих, хто безпосередньо брав участь у ліквідації аварії, скоротилася за останні десятиліття у 5 разів. Згадати померлих і вшанувати живих у сквері чорнобильців зібралися представники міської влади, учасники ліквідації аварії та небайдужі містяни. Акція на честь вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС розпочалась з хвилини мовчання за загиблими. Після покладання квітів міський голова Сум Олександр Лисенко наголосив, що українці під час катастрофи показали себе справжніми героями, саме такими, якими сьогодні є наші хлопці у військовій формі. Слово «ліквідатор» сьогодні в українській мові має вже інший зміст. Коли ми кажемо «ліквідатор», то всі ми знаємо, з чим це пов'язано, хто ця людина, що вона зробила. Це достойна людина, яка зробила подвиг. Тому що якби ви тоді не зупинили четвертий реактор, був би вибух водні. І катастрофа була б іншою. Вона була б не тільки тих країн, нашої країни, тих країн, які поруч, а вона була на весь світ. Голова міської організації «Чорнобиль-Суми» Лідія Самко розповіла, що за понад 30 років багато ліквідаторів пішло з життя. Якщо у 1990 році їх було 26 тисяч, то зараз залишилось тільки 5. З них приблизно 1500 людей з інвалідністю, багато мають онкозахворювання. Минуло вже багато років, молоде покоління вже багато хто й не знає про цю трагедію, але в нас вона залишилась в серці до цього часу, тому що всі ми на той час виконували свій обов'язок перед державою. Не було ні в кого ніякого питання, йти на ліквідацію або не йти. Всі знали, що ми повинні захистити свою Україну, свій народ, а також дуже багато інших країн від цієї чуми. Бо мирний атом в той час вийшов з-під контролю, і велика доза радіації була виброшена четвертим енергоблоком, і від цього дуже пострадало населення. Пан Микола у минулому правоохоронець, допомагав людям евакуйовуватись із зони відчуження. Він зі своїми друзями прийшов вшанувати пам'ять героїв та пом'янути їх. Виселяли Чорнобиль, город Чорнобиль виселяли. Там 40 тисяч населення було, і нас тайно, і ще ніхто нікуди, а ми тайно вже там були. Як роботники міліції, ну, поселяли всіх, виселяли. Отакі мої порядки. Потім ще на місяць їздив туди, їх же одразу повивозили, щоб вони не це, нічого не беріть з собою, все, потім це. А потім ти їздив, давай, їдь опять назад, їх возвращай, і опять таке саме. У Чорнобиль, ті, що в Чорнобилі були, вони ж поставляли паспорта, там свої речі, свої це, а треба його забрати було. Ліквідатори запевняють, що український народ переміг чорнобильське лихо, переможе і рашистську чуму. Головне, щоб була сильна віра. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».